Неначе сценарій з фільму «Вбивство з чотирирічною історією». На Вінниччині чоловік звернувся до поліції з зізнанням про вчинення злочину. Близько 4 років тому чоловік з колегами працювали на будівництві. Та одного вечора їх напарник повернувся додому пораненим. Від травм той помер. Однак, аби відвести підозри від себе, чоловіки вирішили заховати тіло чоловіка і зробили це прямо під будинком, де проживали. Які деталі вбивства розповів заявник та що вирішив приховати, детальніше дивіться далі. Ця історія трапилася близько 4 років тому. Компанія будівельників працювали під Вінницею. Після важкого робочого дня один з чоловіків пішов до магазину за продуктами, а повернувся з численними ножовими пораненнями, які виявилися смертельними. Розгублені колеги загиблого вирішили потайки від правоохоронців та власників помешкання закопати тіло чоловіка, оскільки мали кілька судимостей, тож розуміли, що підозра одразу впаде на них. 4 роки чоловік мовчав про цей випадок та лише напередодні вирішив зізнатися. Похоронили яким чином? Викопали яму, положили і закопали. Повідомляли поліцію? Поліцію ні. Нікого не повідомляли. За вказаною заявником адресою виїхали правоохоронці, та після побаченого їх здивування та власників будинку не було меж. З 1,5-метрової глибини просто з-під будинки вони дійсно дістали запаковані сміттєвий пакет, скелетовані рештки та одяг загиблого вінничанина. З метою перевірки даного повідомлення, за добровільної згоди власника помешкання, було проведено огляд місця події, під час якого дійсно поряд з гаражним приміщенням на глибині приблизно 1,5 метра під бетонною доріжкою було виявлено скелетований труп потерпілого. Та на цьому історія не закінчилась. Після зібраних поліцією доказів та показів колеги, який і допомагав приховати сліди злочину, назовні вийшли і нові факти. Зокрема, як виявилося, до вбивства причетний сам заявник. Коли той зрозумів, що відповідальності не уникнути, сам зізнався у вчиненому. Адже ножові поранення загиблий отримав аж ніяк не в магазині, а під час сварки із заявником. Зокрема, в один із вечорів, приблизно 4 роки тому назад, під час розпиття спиртних напоїв, між нашим заявником та потерпілим виник конфлікт на побутовому ґрунті. Під час даного конфлікту заявник схопив кухонного ножа та наніс декілька ударів в область грудної клітини потерпілого. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Злякавшись відповідальності за вчинений ним злочин, зловмисник вирішив захоронити вбитого просто під будинком, де проводилися ремонтні роботи. Для цього підмовив іншого колегу. Відтак чоловіка затримали та повідомили про підозру. За фактом даного злочину правоохоронці відкрили 2 кримінальні провадження – умисне вбивство та наруга над тілом померлого. За це підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення. А ось як вчинити з чоловіком, який допомагав зловмиснику приховати сліди злочину, буде вирішувати суд. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».